Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії для вас працює Анастасія Чечко. І у цьому випуску дивіться про таке. Вперше за 73 роки волонтери розпочали відбудовувати римо-католицький костел Святої Розалії, що на Збаращині. Робимо тимчасове рештування для того, щоб можна було тут розмістити опалубку під склепіння. Близько години гасили пожежу при в'їзді до Тернополя. Це шостий випадок загорання сухої стерні в області за день. До гасіння залучили один підрозділ Державної служби з надзвичайних ситуацій України в області у складі 4 рятувальників і 1 пожежного автомобіля. Фото дітей з інвалідністю представили на виставці «Дитинство одне на всіх» в Тернополі. Мама переживала, думала, щоб все було добре. Він трошки реквізит розкидав, але в загальному все пройшло дуже гарно. Волонтери благодійної організації «Благодійний фонд «Пам'ять і любов» розпочали відновлювати римо-католицький костел Святої Розалії, що у селі Залужжя Збаризького району. Він збудований у 1914 році, повідомив голова благодійної організації Андрій Савчук. За його словами, храм реконструюють вперше за 73 роки. На відбудову костелу на сьогодні витратили 70 тисяч гривень. Скільки обійдеться реконструкція храму, не підраховували, каже Андрій Савчук. Подробиці у сюжеті Богдана Буденчука. П'ятеро волонтерів благодійного фонду «Пам'ять і любов» займаються відновленням костелу у селі Залужжя Збаразького району. 36-річний волонтер Володимир Горбач зі Збаража. Чоловік каже, цікавиться архітектурою, тому вирішив долучитись до реконструкції будівлі. Він розповів, які роботи виконують. Робимо тимчасове рештування для того, щоб можна було тут розмістити опалубку під склепіння. І далі так би поетапно йде робота. Потім буде армопояс. Римо-католицький костел Святої Розалії розпочали будувати в 1911 році на земельній ділянці Войцеха Шубера. Будівництво завершили в 1914 році. Закрили костел 1946 році. Цей храм був складом для зерна, розповів голова благодійної організації «Пам'ять і любов» Андрій Савчук. У такому стані храм знаходиться сьогодні. Парафія приналежна до Збаразької парафії Святого Антонія. Тут парафія мала назву Святої Розалії храм. Дуже славетний, залужани люблять цю святу, і навіть є біля греко-католицької церкви фігура Святої Розалії, вони сильно почитають, так? І ми хочемо відновити її так само, щоб та історична назва того храму тут і осталася, Святої Розалії. Та отримували цей храм оці францискани, на той час бернардини. Тереза Заврубль – родичка Войцеха Шубера. Біля її подвір'я знаходиться хрест із шпиля костелу, який обвалився в 1987 році. Ми стоїмо біля фігури Святого Антонія. То мої прадіди поставили цю фігуру на честь, як син висвятився на священника в цьому році, в 1899 році. Тут біля фігури стоїть хрест, який впав з костела. За словами селищного голови Зиновія Кирилюка, 10 осіб написали заяви на створення релігійної громади римо-католиків. Він розповів, що потрібно, щоб цей храм передали у їхнє користування. Ми не можемо мати такі церкву чи костел на Балантійській раді. Це от ми можемо передати рішенням виконкому на баланс. Треба, щоб зареєструвалася громада. Українська католицька церква, так, наша вона. І рішенням виконкому ми передаємо цю будівлю, оформити право власності за громадою цей костел. Начальник управління релігії та національностей Тернопільської облдержадміністрації Ігор Кульчицький розповів, що зараз костел не внесений до реєстру архітектурних пам'яток. Я думаю, що в процесі передачі приміщення також буде обстежене на предмет цінності архітектурної, тому що є така практика, як занесення до переліку певних архітектурних об'єктів як нововиявленої пам'ятки. Я думаю, наші фахівці з органу охорони культурної спадщини після огляду дадуть своє заключення, чи являється даний об'єкт пам'яткою і підпадає під дію закону охорони культурної спадщини чи ні. Богдан Буденчук, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопільщина. Благодійна організація «Благодійний фонд «Пам'ять і любов» створена в червні цього року. Її представники займаються відновленням і реконструкцією історичних будівель, повідомив Андрій Савчук.
Пожежу стерні поблизу Тернополя ліквідували, зазначу, на полі при в'їзді в місто. Зі сторони Збаража вона загорілася сьогодні о 12-й годині. На місці події була наша знімальна група. Ми знаходимося на в'їзді до Тернополя, де горить стерня на полі. Пожежу ліквідовують 4 працівників пожежно-рятувальної служби. Також на полі працює трактор місцевого підприємства, який переорює землю, щоб вогонь не поширився на житлові будинки. Неподалік поля, на якому виникла пожежа, знаходиться автозаправка від «Укрнафти». Начальник дільниці цієї заправки Олег Капець розповів, як тільки побачив вогонь, працівники викликали пожежників та вимкнули електропостачання. Тільки побачили, що почало горіти, обесточили ОЗС від електрики. Побачили, що вже працює пожежна машина. Повиставляли вогнегасники по периметру. Загроза була, але там від поля з нашої сторони там переорано 10 метрів і вогонь спинився. За словами речниці пожежно-рятувальної служби Ірини Крупи, вогонь гасили близько години. Сьогодні близько опівдня до рятувальників надійшло повідомлення про пожежу після жнивних залишків, яка виникла у полі поблизу села Гаї-Гречинські коло Тернополя. 12 хвилин по 12 рятувальники виїхали до місця події, приступили до гасіння пожежі і ліквідували її о 13:00. Площа пожежі становила 1000 метрів квадратних. До гасіння залучили один підрозділ Державної служби з надзвичайних ситуацій України в області у складі 4 рятувальників і 1 пожежного автомобіля. Ірина Крупа каже, це 6-й випадок горіння стерні за день в області. 12 серпня на Тернопільщині зареєстрували 7 випадків пожеж в природних екосистемах. Богдан Буденчук, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. І причину займання, каже Ірина Крупа, наразі встановлюють. На Тернопільщині скерували до суду справу на 24-літнього жителя села Малий Ходачків щодо необережного поводження з гранатою, в результаті якого травмувалися 5 людей. Про це сьогодні повідомила прес-секретар прокурора області Леся Гурецька. Розслідування встановлено, що 2 січня 2019 року близько 22 години у селі Колодіївка Підволочиського району пролунав вибух гранати у житловому будинку. Причиною вибуху було випадкове приведення у дію гранати особою, що не мала дозволу на зберігання вибухового пристрою та не мала навичок поводження з подібними предметами. В результаті вибуху наступальної осколкової ручної гранати РГН трьом потерпілим, які були на той час у приміщенні, спричинено тяжкі тілесні ушкодження, а ще одному тілесні ушкодження середньої тяжкості. Хлопець, який приніс у будівлю гранату, також отримав травми. Завершено слідство за статтею 128 Кримінального кодексу України «Необережне, тяжке та середньої тяжкості тілесне ушкодження». Справу щодо незаконного зберігання вибухового пристрою скеровано до суду ще раніше. Стаття передбачає громадські роботи від 150 до 240 годин, або виправні роботи до 2 років, або обмеження волі до 2 років, каже Леся Гурецька. На цих кадрах, знятих 3 січня, видно приміщення, де вибухнула граната. За словами старости сіл Колодіївка та села Панасівка Марії Барановської, ця будівля належала бабусі однієї з травмованих дівчат. Ніхто із сусідів коментар давати не захотів. Відмовилася говорити і бабуся травмованої. Приміщення бабусі, у неї з дівчат, воно там ніхто не живе. Будинку вони святкували Новий рік і, напевно, теж продовження. І стався така прикра подія. А з другі сусіди не дозволили дитині піти, сказали, що вистачить святкування. І от дитину врятувало. 4 з нашого, а 1 з Ходачкова. Хлопчина, в нього бабуся тут. 14-річний Назар Воздеревич на той час навчався у 10 класі. Він – волейболіст шкільної команди, каже директор Колодіївської загальноосвітньої школи Анатолій Комуніцький. Це дитина з прийомної сім'ї, навчається тут фактично від 1 класу. Тут навчалася його старша сестра і старший брат. До речі, брат зараз в АТО, доброволець від ДУК. Дитина дуже добра. Дитина дуже спокійна. Як дитина туди попала, чого він там був, це звичайно, що ніхто поняття не має. Травмована 15-річна Христина Гузак на той час навчалася в 11 класі цієї школи, каже Анатолій Комуніцький. Вона дуже хороша дитина, добра дитина, вона не зла,
дуже добра дитина. Їй все цікаво, її всюди є багато. Мама дуже любить, в неї троє дітей, Христина наймолодша, вона дуже любить своїх дітей. Просто мама була в мене головою батьківського комітету. 24-літній житель села Малий Годачків з осколковими пораненнями після вибуху перебував у реанімаційному відділенні Тернопільської лікарні швидкої допомоги з діагнозом множинні осколкові поранення обличчя, грудної клітки та шиї. Також травмованому лікарі видали з правого ока осколок від гранати, розповів завідувач відділу інтенсивної терапії міської лікарні номер 1 Петро Комар. Дві дівчини, які травмувались внаслідок вибуху, лікувалися у відділенні інтенсивної терапії обласної університетської лікарні. За словами завідувача цього відділення Олега Єм'яшева, зараз вони на амбулаторному лікуванні. 14-річний Назар Вуздеревич зараз також лікується вдома, розповів його брат Іван Вуздеревич. Ще з одним хлопцем, який травмувався під час вибуху, ми намагаємося зв'язатися. Марія Котенко, Богдана Сарабун, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопільщина. Понад 100 військовослужбовців Тернопільської окремої артилерійської бригади беруть участь у навчаннях з вогневої підготовки у зоні проведення операції об'єднаних сил. Про це повідомив пресофіцер артилерійської бригади Юрій Кульпа. На полігоні бійці стріляють з автоматів, пістолетів і кулеметів. На час розбирають та збирають автомат, здають заліки з тактико-технічних характеристик стрілецької зброї. Також у програмі вдосконалення навичок тактичної медицини. На даному етапі відпрацьовуються заняття з вогневої підготовки і виконується перша вправа навчальних стрільб з АК-74 і перша вправа з пістолета Макарова. При проведенні занять розгорнуті навчальні точки, на яких відпрацьовуються питання заходи безпеки при проведенні стрільб, умови виконання вправ стрільб, медична підготовка, неповна і повна розборка автомата і приготування до стрільби, лежачі стрільби з автомата. В Тернопільському обласному краєзнавчому музеї відкрили виставку «Дитинство – одне на всіх». Про це повідомив президент громадської організації «Ділові жінки України» в Тернопільській області Ірина Демкура. За її словами, на виставці представлено 15 фото дітей, фотографувалися 25, 12 із них з інвалідністю. Ми у Тернопільському обласному краєзнавчому музеї. У ці хвилини тут презентують виставку «Дитинство – одне для всіх». Зараз відвідувачі ознайомляться з фотографіями. Ірина Стасишин каже, її сину 3 роки. Він взяв участь у фотосесії. Мама переживала, думала, щоб все було добре. Він трошки реквізит розкидав, але в загальному все пройшло дуже гарно. Треба дуже багато зробити, щоб гарно вийшла одна, але на загал не найгірше. Для мене це дуже велике, тому що він сам насамперед він є дитина. У мене є 3 дітей, 2 дівчинки і він. І для мене син теж є дитина. Я його не можу закрити в 4 стіни і сказати, що будь там. Лариса Люба розповіла, чому вирішила з сином взяти участь у проєкті. Мого синочка звати Андрій, йому 4 роки. Він недавно почав ходити в 3,5 роки. В нього основний, так би мовити, діагноз – це синдром Дауна, але насправді є ще досить багато супутніх захворювань. Чому я хочу такої, наприклад, інклюзії, спілкування з звичайними нормотиповими дітками? Тому що ми помітили, що діти дуже наші копіюють чужу поведінку, і вони набагато краще себе поводять з звичайними дітками в звичайному середовищі. Вони гарно йдуть на контакт, вони граються. Наталія Карп'юк – одна із 2 фотографів, що працювали над виставкою. Працювала я вперше з такими дітками, але я хотіла показати в своїх фотороботах, що вони такі самі діти, як і звичайні, вони нічим не відрізняються. Зйомка цих діток, вона була досить емоційна. Я не скажу, що важко було з ними працювати. Дітки відкриті, дітки йдуть на контакт, дітки дуже чуттєві і вони дуже позитивні. Президент громадської організації «Ділові жінки України» в Тернопільській області Ірина Демкура розповіла про дітей, які взяли участь. Це фактично такий тільки початок, тому що ми почали працювати з батьками. Тут є діти-аутисти, тут є діти, які мають форми ДЦП, тут є десь около 14 дітей. І я не можу сказати, що це є всі діти, так? Але це фактично цей проект, це тільки початок, що ми звертаємо увагу на цю проблему і початок нашого майбутньої нашої співпраці над цим проектом. Діана Ярошенко, Анатолій Саченко. Новини на Суспільному. Тернопіль.
Зйомки дітей тривали близько місяця. Виставка в Тернополі триватиме до 23 серпня, повідомила Ірина Демкура. За її словами, громадська організація «Ділові жінки України» в Тернопільській області діє один рік. Її мета – розвивати жінок. Такі новини на сьогодні. Дякую, що були із нами. Завтра о 7:30 інформаційний день разом із вами розпочинатиме Діана Ярошенко. Я ж бажаю мирного вечора усім нам і до зустрічі тут завтра.